Це перший подібний документ, який передбачає, що український парламент має відлагодити свою систему і бути максимально підзвітним, відкритим для українських громадян в різний спосіб. І постійні рекомендації і пояснень, що стосується законопроєктів для громадян, і залученням громадськості в процес прийняття рішень і написання законопроєктів. Працювати в соцмережах і в любих способах донесення такої інформації, бути максимально відкритим. Тобто, насправді, це базовий документ, який регулює, а навіщо це? Для того, щоб люди розуміли, що робить парламент в Україні, за які функції він відповідає, бо дуже мало такого розуміння, що це представницький орган, який має знаходити консенсус, де кожна група представляє свої інтереси. Для того, що цей парламент має приймати законодавство, яке є базовою основою, за великим рахунком, для формування взаємовідносин в суспільстві, в державі, і що це, насправді, є основою державного суверенітету.